У рівненських тролейбусах ніде яблуку впасти. Від часу подорожчання проїзду у маршрутках до 3 гривень цей транспорт став чи не найпопулярнішим серед містян. Дуже багато стало пасажирів, майже вдвічі збільшилось. Стала вся молодь іти. Маршрутки подорожчали, то стараються кожен зекономити, якусь копійку йдуть на тролейбус. Більш доступний транспорт. Тролейбусники тішаться, бо ж значно збільшили свої доходи. Лише за лютий заробили рекордну для підприємства суму – 1 300 000 гривень. І кажуть, це не межа. Ми збільшили випуск з 55 одиниць до 62. Запровадили двозмінне режим роботи на підприємстві. Необхідно збільшити і на 9-й маршрут можна збільшити, 6-й маршрут можна збільшити, 10-й маршрут можна збільшити. Є ще, я думаю, ще на одиниць 10 можна збільшити. А от перевізники рахують збитки, чи принаймні недоотримані гроші. Водії кажуть, після того, як вартість проїзду зросла на, здавалось би, незначні 50 копійок, пасажирів значно поменшало. І пасажирів поменшилось, бо ціна проїзду не кожен собі може дозволити. 3 гривні – це дорого для пасажирів, і всі перейшли на тролейбус. Треба, щоб пальне було спочатку дешевше, а тоді можна знизити ціну. І тоді, я думаю, що пасажири до нас вернуться. Перевізники нарікають, ситуація дуже важка, та піднімати тарифи більше не можуть через рогатих конкурентів. Тож шукають інші виходи із ситуації. Вирішили, якщо не можуть збільшити прибутки, скорочуватимуть витрати. Тож попереджають, у вихідні та святкові дні кількість автобусів зменшать удвічі. 3 маршрути, в принципі, ми призупиняємо. Взагалі, оскільки вони є повністю нерентабельними, і там, поки не буде стабілізована вартість на пальне, автобуси практично їздити не будуть. Далі ми тимчасово обмежуємо рух автобусів після 19-ї години, тобто збільшуємо інтервал від 15 десь до 30 хвилин. Автобуси будуть їздити рідше, але вони будуть їздити. Просимо, щоб пільговики, які їздять з нами, їздили з 10 до 16 години. Це наше прохання. У міському управлінні транспорту кажуть, 2 маршрути, які поки припинили роботу, нині фактично дублюють тролейбусні маршрути. Тож тут біди немає. Та й збільшення кількості рогатих дещо компенсує нестачу маршруток. А ще чиновники сподіваються, що скоро все у транспортній галузі Рівного стане на свої місця. Мені здається, що питання знаходиться під контролем, і ми на нього впливаємо. Загрозливої ситуації я не бачу на сьогоднішній день. Більше того, враховуючи ситуацію, що вартість пального почала знижуватися на сьогоднішній день на окремих 22-23 гривні, думаю, що впродовж неділі, максимум 2, ми врегулюємо ситуацію і повернемось до роботи у звичайному режимі, тобто по тих графіках, по тих інтервалах, які були до цього катастрофічного зростання цін. Ірина Нечепорук, Володимир Захаров, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.